Вітаю, ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. 30 моніторів на понад 3 мільйони гривень для медзакладів Дніпропетровщини обласним коштом придбали нове обладнання. Карантин карантином, а дачний сезон за розкладом. Чим дужче пригріває сонце, тим більше активізуються дачники. Квітковий карнавал у ботанічному саду ДНУ – справжнє свято барв та ароматів. Травневі свята – найпопулярніший час для відпочинку на природі та приготування шашлика. Відкритий поділився простим і швидким рецептом смаження м'яса. Тепер про ці та інші події більш детально. 30 моніторів на понад 3 мільйони гривень. Для медзакладів Дніпропетровщини обласним коштом придбали нове обладнання. Апарати дозволяють цілодобово слідкувати за станом пацієнтів у реанімаціях. Зокрема, вимірюють пульс, тиск та температуру, вміст кисню у крові, частоту серцевих скорочень та дихання. Додатково монітори обладнані капнографами. Вони визначають вміст повітря вуглекислого газу, який видихає хворий, підключений до апарату ШВЛ. Три такі монітори вже передали до обласної лікарні імені Мечникова. Решту обладнання розподілять між іншими госпітальними базами регіону. От обласної влади ми отримали найбільш необхідні прибори, які дозволять іменно діагностувати і лічити складних пацієнтів в реанімації. Це 22 інфузомата, які дають лікарство дробно для больного і можуть розподіляти його сутками. І новейший апарат УЗІ Samsung з широким спектром, думаю, що в діагностичних цілях вона каже нашим лікарям саму велику допомогу. Стануть у нагоді лікарям Дніпропетровщини і 40 апаратів штучної вентиляції легень. В умовах пандемії це життєво необхідне обладнання. Їх медзакладам області передали китайські бізнесмени, партнери конструкторського бюро «Південне». 25 апаратів отримала лікарня імені Мечникова. Вони портативні і сумісні з кисневими концентраторами. У медзакладі зазначили, обладнання встановлять у палатах та реанімаційних залах терапевтичного корпусу, де лікують пацієнтів з коронавірусом. Восьму лікарню Дніпра перепрофілюють. Вона стане додатковою госпітальною базою для прийому хворих на COVID-19. Зараз у медзакладі монтують електрику, оснащують палати та кімнати для лікарів і персоналу. Після переоснащення лікарня зможе розмістити до 500 пацієнтів. Днями установа отримала 300 ліжок. Їх вже зібрали і розставляють по палатах. Ці кровати поступили двух коммунальных предприятий, это УРА и Гидроспорут, они дадут нам возможность в более комфортных условиях принимать пациентов с коронавирусом в нашем лечебном учреждении. Ліки вдома. Така обласна програма місяць працює на Дніпропетровщині. Нею скористалися вже більше ніж 4 тисячі мешканців. Основні переваги – оптимальна ціна на медпрепарати та безкоштовна доставка. Пілотні райони проєкту – Дніпровський, Криничанський, Новомосковський, Павлоградський та Криворізький. Зробити замовлення можна на сайті ліки24.com та обрати доставку Укрпоштою. Можна замовити доставку і до дверей або самостійно забрати у зручній аптеці. Доставка безкоштовна протягом всього карантину. Отримують кошти до 5 травня. Понад мільйон ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань напередодні травневих свят отримають щорічну разову грошову допомогу, повідомили в Міністерстві соціальної політики. У 2020 році розмір такої допомоги – від 900 до 400 тисяч 120 гривень, залежно від категорії. У відомстві наголосили, кошти вже перерахували в регіони до управлінь соцзахисту. Ветерани війни першої групи інвалідності вони отримують 4120 гривень, другої групи – 3640 гривень, третьої групи – 3160 гривень, учасники бойових дій – 1390 гривень, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною – 4120 гривень, члени сімей загиблих і дружин чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни –
дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасників війни, визнаних за життя особами з інвалідності внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, їм буде по 900 гривень така доплата. Заощадять мільярд. Таку суму зекономить НБУ, замінивши дрібні банкноти монетами. Їхня тривалість життя значно вища, ніж у купюр низького номіналу, пояснюють у прес-службі установи. Монети знаходяться в обігу 20-25 років, а банкноти – 1-2. Паперові гроші майже щороку потрібно друкувати, обробляти і зберігати. А ось обіг монет вимагає від держави значно менших зусиль, кажуть у Нацбанку. Крім того, з 3 червня в обіг ведуть монети номіналом 10 гривень. Розрахуватися можна буде одночасно і банкнотами номіналом 10 гривень, і новими гривнєвими монетами. Їх не потрібно спеціально обмінювати. Поступово результати природного зношення 10-гривневої банкноти будуть замінюватися в обігу новими монетами. Обиратимуть на власний розсуд. Національний банк України оптимізував порядок переказу коштів роботодавцями. Тепер українці самостійно вибиратимуть банк, у якому отримуватимуть зарплатню. Це стало можливим після запровадження в Україні міжнародного номера банківського рахунку за стандартом IBAN. Новація запрацювала з 1 січня 2021 року, щоб банки та роботодавці мали час удосконалювати автоматизовані системи і програмно-технічні комплекси. Відтермінували. Запуск системи фіксації порушень правил дорожнього руху, яка мала запрацювати в Україні вже з 1 травня, перенесли. Причина – карантинні обмеження, повідомили в МВС. Карантин не дозволяє працювати в нормальному режимі підрозділам Нацполіції. Нагадаємо, у березні фото- та відеофіксацію порушень запустили в тестовому режимі в Києві та області. Стаціонарні прилади контролю встановили на аварійно небезпечних ділянках та місцях концентрації ДТП. Потім досвід мали поширити на всю країну. Тепер доведеться зачекати. У відомстві кажуть, проєкт поновлять після скасування режиму карантину. Суха погода, нестача дощів, підпали та людська недбалість – такі причини масштабних пожеж називають у ДСНС області. З початку 2020-го на Дніпропетровщині сталося майже 2000 загорянь в екосистемах, горіли стерня, сміття та ліси. Вогонь охопив понад 1500 гектарів. У такі миті димова завіса може накривати одночасно декілька населених пунктів, кажуть рятувальники. До того ж, усе це забруднює атмосферу, завдає шкоди природі та здоров'ю людей. Деталі у нашому наступному сюжеті. Поки рятувальники приборкують масштабні пожежі у Чорнобильській зоні та лісах Житомирщини, Дніпропетровщина також палає. У ДСНС області нарікають здебільшого на підпали. Кажуть, коли у пересушеній траві роблять підпал, вогонь поширюється досить швидко. Зараз карантинні заходи, відвідування лісів, там заборона, але наші люди, як люди, йдуть на пікніки, йдуть на природу, йдуть в ліс. Працюють на своїх присадибних ділянках, випалюють сміття, траву біля дворів, біля огородів. І все це призводить до пожеж в екосистемі. Навесні люди підпалюють сухості, мовляв, на місці спаленого добре ростиме свіжа трава. Однак це повір'я неодноразово спростовували екологи. Говорять, трава чи виросте, а от шкода природі, атмосфері та здоров'ю людей буде. Під час пожежі виділяються цілий набір таких забруднюючих речовин. Це, по-перше, ті ж самі дрібнодисперсні частки, про які ми казали, які, потрапляючи в легені, вони дуже є дрібними і є негативна дія, зафіксована медиками. Окрім того, це чадний газ СО, який є також забруднювачем і є також і одним із газів, який сприяє зміні клімату. На Дніпропетровщині з початку року сталося майже 2000 пожеж. Ліси горіли на площі практично 20 гектарів. Боротися з пожежами швидко не дозволяють рятувальникам погодні умови. Посуху та відсутність дощів метеорологи пояснюють зміною клімату. Однак ті ж самі пожежі позначаються на кліматі негативно. Звичайно, що задимленість, висока концентрація СО2, висока концентрація інших шкідливих домішок атмосфери, які попадають з продуктами горіння, шкідливо впливає і на здоров'я, і
створює додаткові умови для парникового ефекту, про який ми кажемо, коли надмірна кількість шкідливих домішок в атмосфері перешкоджає відбиванню сонячної радіації і створює парниковий ефект. Тобто всі ці пожежі тільки додають негативу до змін клімату. Останнім часом до пожеж додаються ще й пилові бурі. На днях у Дніпрі концентрація пилу в повітрі подекуди майже вп'ятеро перевищувала норму. Це було пов'язано із високим тиском, поривчастим вітром та підвищенням температури у приземному шарі, зазначають в обласному центрі екологічного моніторингу. За таких обставин мешканцям слід залишатися вдома та не відкривати вікна. Решта показників стану атмосферного повітря у Дніпрі без змін. За даними обласного ДСНС, радіаційний фон у межах норми. Вікторія Вахрушина, Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Герої-вогнеборці до Дніпропетровщини повернулися пожежні підрозділи з Чорнобиля. Протягом 2 тижнів вони з ДСНСниками зі всієї країни боролися з масштабною пожежею в Чорнобильській зоні. За попередніми оцінками, вогонь пройшовся територією майже 12 тисяч гектарів. Рятувальники кажуть, було складно, а іноді навіть страшно. Проте своє завдання вони виконали. Зустрічала приборкувачів полум'я і наша знімальна група. Ось так набережного Дніпра повертаються з бойового чергування вогнеборці Дніпропетровщини. Майже 2 тижні вони допомагали колегам гасити пожежу в Чорнобильській зоні. На території міського управління ДСНС рятувальників з нетерпінням чекають близькі та рідні. Хвилюються і родина загинайло. Батьки кажуть, їхній молодший син Андрій провів в зоні відчуження тиждень. Які можуть бути відчуття? Так, всі колоти. Останній поворот керма і бойові машини зупиняються в рідній частині. Ще кілька хвилин і родини знову разом. Дванадцять днів гасив лісові пожежі у Чорнобилі Артем Витковський. Каже, поїхав добровільно. І хоч було складно, вогнеборці зробили все можливе. Тяжело, але можливо. Кожен день по 12 годин буває, по 2 суток робили. Рятувальника Дениса Міхієва зустрічає кохана. Чекала на нього майже 2 тижні. Обоє дуже радіють зустрічі. Задачу ми свою виконали на 100% і цим гордимося. Дніпропетровщина відправила до зони відчуження найбільший зведений загін рятувальників. Полум'я приборкувало майже 300 вогнеборців та 38 одиниць техніки. Спільними зусиллями загасили пожежу 26 квітня. Я дякую всьому особовому складу за ту роботу, яку вони виконали, і ми з честю повернулися додому. Важку роботу ДСНСників в Чорнобильській зоні відзначили державними нагородами. Загалом медалі та ордену отримало 22 рятувальники з усієї України. Серед нагороджених і 2 пожежників Дніпропетровщини. Кристина Малькова, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Карантин карантином, а дачний сезон за розкладом. Усі, хто має шматок землі, з нетерпінням чекають весни, щоб навести на ньому лад. І чим дужче пригріває сонце, тим більше дачники активізуються. Вони озброюються лопатами, саджалками, аераторами та насінням і стають до роботи. А потім влаштовують пікнік просто неба. На присадибні ділянки дніпрян зазирнули і журналісти «Відкритого». Агрофітнес або релакс? Що під час карантину роблять люди? Масово виїжджають на дачі. Чим вони там займаються? Відпочивають або тяжко працюють? Ми дізналися у дачників. Хоча цьогорічна весна ніяк не роздобриться на тепло, саджати город треба. Роботи на ділянці завжди хоч відбавляй. Для затятих дачників і карантин не перепона. Пані Людмила ще в березні встигла дещо вкинути в землю. Тепер чекає на паростки. Що посадили, і цибулька он зійшла вже, і картоплю посадили вже. А от сусіди пані Людмили Володимир та Тетяна картоплю не саджають. Навпаки, використовують дачу як місце, де можна перечекати карантин. Кажуть, вигода очевидна. Свіже повітря та природа – найкращі ліки від будь-якої недуги. Поки голова родини опікується бджолами. Карантин карантином, а сезонні роботи нам треба виконувати.
У пчел карантина нету, у нас тут все стерильно. Його дружина підкидає штангу. Хто-то піднімає лопату, а хто-то піднімає штангу. Дача – це не тільки огород. Має наділ під Дніпром і пані Олена. Поратися на землі приїздить разом з чоловіком. Каже, картоплю та буряки не саджають, вирощують тільки квіти. Для них дача – це місце родинного релаксу. Погода хороша і хочеться просто подихати. Приїхати, розслабитися і отримати удовольствие. Відпочиває душею на присадибній ділянці й дачниця Ірина. Жінка навела лад не тільки на своєму подвір'ї, а й за його межами. Вичистила хащі, згребла торішні листя та посадила ялини. Тепер насолоджується красою і релаксує разом з 9 котами та їжаком. Помимо того, що ми садимо на огородах наших помидорчики, огурчики. На дачах можна просто наслаждатися природою, дихати свіжим воздухом. Тож, якщо ви вибралися на дачу, обирайте те, що до душі. Садові роботи чи відпочинок на природі. Головне, щоб і перше, і друге вам приносило задоволення і насолоду. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Квітковий карнавал. Поки ми всі на карантині, природа наповнюється соковитими кольорами. Справжнє свято барв та ароматів у ботанічному саду ДНУ. Тут зараз квітнуть одночасно кілька десятків рослин. Від декоративних слив та яблунь до барвінків та тюльпанів. Парад квітів бачила наша Кристина Малікова. У ботсаду ДНУ наразі справжній квітковий рай. Квітнуть одночасно понад 30 рослин. Та окрім бджільних, хто не спостерігає цю красу, бо під час карантину відвідування саду заборонено. Весна не чекає на закінчення карантину. У ботанічному саду ДНУ справжній парад квітів. Тут можна насолодитися строкатим цвітінням японської керії. Розпускаються фіолетові магнолії. Квітнуть декоративні сливи та яблуні. Директор ботсаду розповідає, не дивлячись на посушливу весну, Стилося чимало рослин. Розпочалося вже сезон квітування спірей. Вже заквітував перший представник роду вейгела. Це вейгела рання або вейгела прекокс. Квітує активно керія японська. Продовжують квітувати рослини, види груші, яблуні, декоративної яблуні. Продовжують квітувати деякі окремі мігдали, персики. Взагалі квітування зараз знаходиться, скажімо так, в повному ажіотажі. Провідний біолог Сергій Гермас не тільки насолоджується цією квітковою красою, а й опікується нею. Працює в ботанічному саду вже не один десяток років. Згадує, у дитинстві цікавився рослинами, тому коли підріс, подався в біологи. Каже, любить всі квіти, які оточують. Мені подобається калина фарерська чи душиста. Вона дуже рано почала квіткувати. Друга мені рослинка, що дуже подобається, це айва. Японська ханомеліс. У них дуже яркі, червоні, рожеві, білі квіти. А саме приємне, дуже вкусні плоди. Вони мені захмищають лімони. Крім айви у весняному карнавалі – іриси, нарциси, тюльпани, барвінок, вереск та багато інших рослин. Вдихнути їхній аромат та насолодитися красою можна буде, щойно закінчиться карантин. Христина Малікова, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Тепло і травневі вихідні кличуть людей на двір посмажити шашлики. Цьогоріч зони відпочинку та парки через карантин під забороною. Трохи порадувати себе люди зможуть хіба що на дачах чи присадибних ділянках. Однак і там слід пам'ятати про правила пожежної безпеки, нагадують рятувальники Дніпропетровщини. Його у різних країнах світу готують по-своєму – на мангалі, грилі, в духовій печі та навіть у тандирі. Так йдеться про шашлик. Мають до нього слабкість і українці, а травневі свята – зазвичай найпопулярніший час для його приготування. Простим та швидким рецептом поділиться наша Олександра Філь. Богдан за фахом декоратор, але кулінарію просто обожнює. Шашлик – одна з його коронних страв. Каже, для його приготування можна використовувати баранину, телятину, свинину, курятину і навіть рибу. А за бажання – додати овочі чи фрукти. Цього разу хлопець вирішив зупинитися на найпростішому рецепті – свинина з луком. І так, для шашлика нам треба не різати м'ясо, не різати лук, перемішати спеціями, замаринувати і всього лише подождати.
На імпровізованій кухні наш кулінар нарізає м'ясо вздовж волокон з мушками завширшки 3 см, а далі на шматки довжиною 5 см. Додає сіль, перець та улюблені спеції. Нанизує м'ясо так, щоб волокна були паралельні шампуру, і викладає шашлик на мангал. Вугілля вже підготоване, починаємо смажити. Головний секрет приготовлення хорошого шашлика – це спочатку його посадити на великий вогонь, щоб м'ясо взялось корочкою, а потім дотушити на медленному огні, тоді він вийде хрустящим і сочним. Смажимо м'ясо 15-20 хвилин. При цьому не забуваємо постійно обрискувати його водою, аби не тріснула скоринка та не витік м'ясний сік. Інакше м'ясо не вгризеш. Саме головне, щоб воно на стіні підгоріло. Для цього ми його просто постійно покручуємо, перекручуємо і ще раз перекручуємо. Все, займаємося цим до кінця готовки. Півгодини і смачний шашлик готовий. Ми приготували його на свіжому повітрі, але не засмучуйтесь, якщо у вас немає такої можливості, засмажте м'ясо у себе вдома на кухні. Смакуватиме не гірше. Олександра Фільд, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На травневі свята погода порадує нас теплом, хоч часом і накрапатиме дощ. За вікном весна, однак температурні показники практично літні. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до 23 градусів, а вночі показуватимуть 10 з плюсом. І хоч весна кличе нас на вулицю, та треба дотримуватися правил карантину і залишатися вдома. Посмажимо шашлики з друзями пізніше, коли це стане безпечно. На цьому в мене поки що все. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!